Експозиція про Другу світову війну у Чернівецькому краєзнавчому музеї оновилася. До раніше виставлених експонатів додали фотографії та документи, а також відтворили вигляд Криївки. Усього музей представив понад 100 експонатів. Деякі документи та фотографії, виставлені на експозиції, були до певного часу засекречені. До процесу створення долучився й учасник Другої світової війни Михайло. Музею він надав декілька фотографій із власного архіву. Він пам'ятає події тих років, тому дуже приймається ситуацією на сході України. У мене, як казав, залишилися діти, внуки, правнуки, так далі. Я переживаю, що ця війна не потрібна нікому. Ми колись були братський народ, а тепер стали ворогувати. Історик Ігор Буркут запевняє, ця виставка нагадає чернівчанам про перемогу предків і допоможе подолати нинішній наступ Росії. Війна одна завершилася 70 років, друга йде 2 роки поспіль. Ми перемогли в тій війні, ми переможемо в цій. Був розбитий гітлерівський нацизм, буде розбитий і нацизм путінський.